Всіх вітаю на своєму каналі, мене звати Володимир. Це наша Тесла, яку ми називаємо Мрія, модель 3 Longrange. Ну і запрошую вас до перегляду. Як це жити, коли не заряджатися вдома? Я вже 3 місяці роблю симуляцію і не заряджаюся вдома в гаражі. Ну окей, окрім сьогодні, перед виїздом я 2,5 годинки позаряджав. Або там перед виїздом у Відень теж позаряджав трішечки. Але загалом я вдома не заряджаюся. Там ті кіловат-години, що я заряджаю вдома, це ніщо. Я вже більше 3 місяців заряджаюся на публічних зарядках у Старогард-Гданському. Ну, звісно, щоб цей експеримент не бив по кишені, а мав зворотній ефект економії, я заряджаюся на безкоштовних зарядках, які є у Польщі, є у Німеччині і інших європейських країнах. От у нас у Старогард-Гданському зараз 2 безкоштовних зарядки. Звісно, там є черга, але ми з іншими користувачами домовилися відмічатися на Плакшер. Не тільки, що ми там стоїмо, заряджаємося, а до котрої години ми там збираємося стояти. У нас є 1 або 2 користувача, які не хочуть відмічатися на Плакшер, а решта відмічається. І воно якось можна з цим жити. Буквально я сьогодні вранці підключався. Я відмічав, що я поїду о 9, бо мені треба було на шиномонтаж. І дивлюся, о 9:06 вже приїхала інша Тесла колеги Лукаша, який вже теж підключився і теж записав час, до котрої години він стоятиме. Так що, якщо користуватися Плакшер, то безкоштовні зарядки теж зручні. А що робити, щоб не втрачати час, щоб не було відчуття втраченого часу на цих зарядках? Бо це ж треба витрати свій час, поїхати. Коли ми їдемо на заправки, ми чогось не рахуємо, що ми витрачаємо час. Ну, бо сам процес заправки бензином там, чи дизелем разом з оплатою на касі, ну, може 10 хвилин коштує часу, так? А коли ми заряджаємося на електрозарядці, треба мати якесь інше заняття, щоб нам цей час не вважався за втрачений. І тому для тих, хто мешкає у квартирі, в звичайному помешканні, то у мене для вас лайфхак. Заведіть собі собаку. Собакою треба гуляти кілька разів на день. У нас невеликий собака, французький бульдог Бобік. Він поляк, але ми йому не казали. І він обожнює гуляти пішки, і ще більш він обожнює їздити на машині. Причому він тут полюбляє сидіти спереді. На переднє сидіння він залазить, він дивиться вперед, йому все видно через вікно, гавкає на інших собак. Він аж чекає, коли ж ми знову поїдемо заряджатися. Ми приїжджаємо на зарядку з Бобіком, ми підключаємо машину. Зарядка у нас знаходиться приблизно у 3 кілометрах пішки від нашого дому, де ми живемо. Підключилися на зарядку, вертаємося пішки з Бобіком. Машина в цей час заряджається. Зазвичай, при нашому щоденному користуванні, нам потрібно зарядитися, може, 3 рази на тиждень. І зарядка, звісно, не займає там 6 годин від 0 до 100%, бо ми ніколи до 0 не опускаємося. Ми заряджаємося десь приблизно від 50%, там 46%, 48%, 53%, то я встановив ліміт 90%. І так. Це займає від 2,5 до 3,5 годин. Поки ми йдемо з Бобіком перший раз, Бобік мене сповільнює, і ми йдемо десь 40-45 хвилин. Вертаємося. Але назад уже ми можемо добігти за... Ну, добігти. Ми йдемо просто нормальною ходою. І назад ми можемо десь за півгодинки повернутися. Але вдома ми чекаємо на цю зарядку. Не, як чекаємо. Займаємося своїми справами. Або робимо уроки з сином, або я роблю, монтую фільми, що в мене якісь ще справи ввечері можуть бути. Теж займаюся, і потім ми з Бобіком вертаємося по цю машину. Бобік задоволений, і я вже втягнувся, тому що це теж корисно, в принципі. 2 таких виходи — це 6 кілометрів, це приблизно для мене 10 тисяч кроків. Тобто вже якась норма кроків в нормальному темпі. Мене увесь час хвалить мій годинник з трекером. І я вважаю, що це непогано. Інакше я б так не рухався. І на додаток ми економимо. Зараз іще в Польщі піднімаються тарифи.
Але є деякі тріки. Значить, трік номер один. Дається дешева електрика з лімітом 2000 кВт на господарство на рік. Мені з зарядками електромобіля потрібно за рік 10 тисяч кВт. Плюс-мінус. Ну, але коли я перестав Теслу заряджати вдома, то я цей ліміт дешевих кВт, 43 польських грошів вночі за кВт, я його розтягую собі впевнено надовше. Що сталося після цього? Після цього моя енергокомпанія Орлен і Енергообруд почали до мене як очманілі дзвонити. Дзвонити і пропонувати сьогодні, прямо зараз, підписати в електронному вигляді новий договір на поставки електроенергії і зафіксувати там тариф, уже одразу сьогодні зафіксувати його на рівні то, що буде через рік. Але дати мені знижку 2% і карту палив. Я кажу, так мені не потрібна ваша карта палив. Ні, ви комусь її віддасте. Коротше, абсолютно невигідний договір. Карта палив мені не потрібна, там ще й ліміт є, тільки 75 літрів на місяць можна заправити зі знижкою 10%. Це нікуди не годиться. Мені воно не потрібно. Тойота жінки стоїть, не їздить, заправляється два рази на рік. А вони настирно дзвонять і дзвонять, дзвонять і дзвонять. А в чому справа? Виявляється, я сильно зменшив витрати електроенергії в нашому домогосподарстві, тим, що перестав заряджати Теслу вдома і заряджаю безплатно на комунальних зарядках. А це, згідно з законом, зобов'язує енергокомпанію надати мені на наступний рік знижку 10% від тих тарифів, які будуть наступного року. Їм цього дуже не хочеться. Вони хотіли мені дати 2% і додати мені вищу абонплату, щоб собі там надалі отримувати прибутки. А я не погодився. Так що одні плюси – фізкультура, прогулянки з собакою, так і сяк треба робити, і економія. І ще й знижка 10% на електроенергію на наступний рік. Я вважаю супер. Мені подобається. Ну а якщо ви в Україні живете, то зараз скільки коштує Type 2, Type 1 зарядка перемінним струмом, скільки воно коштує на публічних зарядках? Я думаю, що небагато. Єдина проблема, чи ми можемо залишити машину, наприклад, на ніч, щоб вона там заряджалася, чи краще це робити в день. Наприклад, якщо у вас є зарядка біля роботи, то це взагалі не проблема. І якщо ви заряджаєтеся по 9 гривень там, за кіловатогодину, все одно вам буде вигідніше, ніж заправляти бензином. Навіть якщо ви живете у квартирі і немає з цим ніякого дискомфорту. Так що я рекомендую. Я скільки буде можна користуватися безплатними зарядками, буду і далі це робити. Бо тоді ніхто мені не скаже, що електроенергія дорога, невигідно їздити. Вигідно. Треба просто заряджатися або з власних сонячних панелей, або на роботі з розетки заряджаємося, або навіть заряджаємося за гроші, і все одно Тесла там чи інший електромобіль більш ефективно витрачає енергію, тому виходить їздить дешевше еквівалентним автомобілем. Будь ласка, підпишіться, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Будь ласка, напишіть який завгодно коментар. Це мене дуже мотивує. Я намагаюся відповідати на всі коментарі. Кільком своїм глядачам я, напевно, вже допоміг. Деякі глядачі придбали Теслу. Зараз, до речі, вже знову працює система реферальних кодів на Теслу. І можна придбати нову Теслу з додатковими кілометрами на суперчарджери безплатними. Мій код буде в описі фільму, якщо захочете скористатися. Все, дякую. Бувайте!